кроме голодовки и суицида. За пизду, блядь. А мы украинская, российская вообще? А как вам удобно? Я буду с вами на украинском, вы отвечаете... Мне кажется, я же вам уже всего вот вашему звукорежиссеру, потому что он уже... Все, запись идет, давайте начинать, да? Начинаем? Да, конечно. Давайте. Доброго дня! В ефірі телеканал «Відкритий» працює прес-центр. З вами в студії я, Анна Кравчук. І, звісно, в студії я не сама. Сьогодні зі мною організатор фестивалю «День вуличної музики», який відбудеться у Дніпрі вже 5 вересня, Катерина Леонова, а також рекламний партнер фестивалю Денис Капітуров. Зараз ми маємо змогу дізнатися, що це взагалі за фестиваль, яка його мета, чому він проводиться у нас у Дніпрі, і якщо у вас виникне бажання у ньому взяти участь, як це зробити. Я вас вітаю. І два очевидних питання, які я вже анонсувала на початку. Що за фестиваль? Яка його мета? І перед тим, як ви почнете відповідати, я в інтернет-ресурсах почала шукати інформацію і дізналася, що щорічно цей фестиваль проводиться традиційно у третю суботу травня. Логічно, що через пандемію коронавірусу його перенесли. Чому саме на цю дату 5 вересня? От давайте, на всі ці питання відповідай. Так, багато питань, але я спробую всі запам'ятати і відповісти. Ну, дивіться, ми вже в Дніпрі проводимо День вуличної музики 7-й рік поспіль. 7-й рік, здається, це мало, але для мене це багато, тому що кожного року ми придумуємо щось новеньке, це нові локації, відповідно, якісь нові концепції. Але до перенесення дати, чому ми перенесли? Ну, власне, ми хотіли в третю суботу травня робити, але через карантин ми вирішили, що ми перенесемо взагалі на 2021 рік. Але оскільки у нас є чат організаторів усіх міст України, так було вирішено, що хто може з міст, той вирішує для себе і робить фестиваль, наприклад, 5 вересня. 5 вересня було запропоновано Олесею Корженівською, це головний організатор фестивалю і директор фестивалю, директорка фестивалю в Києві. Вона займається зараз, крім того, що проєктом «День вуличної музики», вона ще співпрацює з фондом Яніни Соколової і, відповідно, займається дуже багато благодійністю. І так сталося, що вона вирішила запропонувати дату 5 вересня, це Міжнародний день благодійності, благодійників. От, а для Дніпра, як для форпоста, насправді благодійність – це таке дуже гармонійне поєднання людських бажань допомагати і взагалі того, що відбувається в Україні, тобто треба якось долучатися до процесів. І відповідно ми вирішили, що 5 вересня – це буде дуже класна дата і треба саме в цей день проводити. І я так вже на кінець застрибую, ми під час фестивалю будемо робити збір коштів для того, щоб допомогти військовим добровольцям, які зараз на Сході вже 7-й рік боронять нашу країну. І це буде партнерство з, як це називається, організація, громадська організація «Добрі люди. Волонтерська чота». Ну, як я розумію, кожного року, оскільки проводиться фестиваль, була якась збір благодійних коштів. Так, так виходило, що або ми самі ініціювали збір коштів, або до нас приходили люди, як минулого року. Це був благодійний фонд, який збирали гроші на дітей, на дитину, яка була хвора. І там був також ярмарок в цей день. Ми під ракетами робили фестиваль, і ми там збирали кошти для цієї дитини. Суму коштів, я знаю, що я точно не знаю, але знаю, що звітувався цей фонд. Ну, але про фестиваль. Значить, 5 вересня ми його будемо проводити в митцівні в клубі «Модуль», там на подвір'ї. Чому ми вибрали це місце? Ну, особисто я вирішила в цьому році не розсіюватися по локаціях, бо, по-перше, у нас немає, як завжди, у волонтерського проєкту, не дуже багато коштів на апаратуру, на сцену. От, але ми все одно, звернулися до хлопців, і хлопці сказали, ми завжди в темі, давайте проводити у нас. От, тобто 5 вересня я запрошую на подвір'я клубу «Модуль», там зранку і до вечора будуть грати музиканти, і не тільки музиканти. От, ну, там по сценарію насправді дуже багато цікавих таких моментів буде. У нас в цей день також з нами разом, теж на партнерських умовах, буде експериментальний театр. Вони будуть ставити постановку в самому «Модулі», тобто там можна буде прийти подивитися її. От, але так багато інформації, не знаю, як її всю викласти. Ми в цьому році вирішили бути трошки більш креативними. І я от хочу запросити до слова Дениса, тому що саме він, коли знав, що я все ж таки буду робити цей фестиваль,
Він запропонував трошки вийти за межі нашого традиційного бачення організації фестивалю. Тобто раніше це була анкета, і музиканти просто записувалися, і ми їх ставили на сцену. А тут ми вирішили зробити інакше, і я ще поясню чому. Ми ще брали участь у конкурсі від органів місцевого самоврядування на те, щоб отримати. Але ми не добрали всього 0,3 бала. Оскільки у нас тут скоро будуть вибори, тому я не буду казати, чому так сталося і взагалі хто прийшов по цьому конкурсу, але тим не менше ми не прийшли по конкурсу і кошти все одно потрібні. І тут нам запропонували наш проєкт розмістити на краудфандинговій платформі Bigadia, але там був такий момент, треба було розмістити промо-ролик. І тут з'явився Денис, який каже, а давай-ка ми зробимо щось таке цікаве і незвичайне, і це буде не просто ролик, а це буде майже серіал. Ну, я думаю, що Денис нам зараз розповість. Тобто, якщо я правильно зрозуміла, аби отримати ці спонсорські гроші, треба взяти участь у якомусь конкурсі роліків, чи просто, презентацію. Так, там просто є такий пункт, що от я розмістила текст про фестиваль, але там написано, завантажте, будь ласка, якесь відео. Але актуальне станом на зараз, не з минулих років, не якийсь просто рекламний ролик, а саме от зараз. І я посиділа, подумала і написала Денису, Денис сказав, а давай знімати. Давайте тепер, що не знімали. Доброго дня. Я скажу пару слів. Ми вирішили трішки поекспериментувати і зробити. По-перше, почалося дійсно з того ролику, який потрібен для Bigadia і спільна кошта. Ми його закінчили буквально сьогодні вранці. Там декілька годин тому ми його доробили. Ми зняли його. І в процесі всіх цих зйомок виникла така ідея, що ми знімемо такий невеличкий, принаймні спробуємо це зробити невеличкий такий промо-серіал, коротенькі музичні відео, які будуть пов'язані певним спільним сюжетом. До зйомок ми залучаємо тих людей, які участвують в фестивалі, музикантів і друзів. Насправді, бо проєкт дійсно волонтерський, грошей нема, тому ми все робимо саме, але ми стараємося, щоб це було цікаво. До речі, з приводу грошей, знову ж таки, знаєте, коли є така от тенденція, що коли людина робить постійно і не один рік щось дуже важливе і корисне для міста, а я вважаю, що День вуличної музики, це вже як така марка нашого міста. У нас є, звісно, інші проекти, у нас є фестивалі там на острові, у нас є на набережні, знову ж таки, від органів місцевого самоврядування, там проект. Але тут сіль цього проекту в тому, що в 2007 році у Вільнюсі Андрій Мамонтов придумав цю тему взагалі, щоб в Європі в один день лунала музика на всіх вулицях, в усіх містах, по можливості в усіх містах. Коли я подумала, знаєте, кожного року, коли ти робиш волонтерський проєкт, ти стикаєшся з тим, що знову ж таки немає ресурсів, треба якось там мотивувати тих же музикантів, які у нас не дуже багаті, і вони все ж таки переважно хочуть виступати за гонорари. Я подумала, як це все поєднати? І чи не кинути взагалі цю справу? І тут, знаєте, кожним роком додається все нове і нове місто. Тобто у нас зараз, я не знаю, в цьому році може буде там 40 з чимось, а може 50 міст. В минулому році було під 60. Міст. Уявіть собі, травень, субота третя і 60 міст з Днем вуличної музики. Це ж круто. Навіть маленькі міста. Навіть маленькі міста. Знаєте, такі міста, типу як Жовква на Західній Україні. Чернівці теж невелике місто, але Чернівці у нас взагалі це культурна столиця, такий собі український Париж. Але я кажу, наприклад, про Кам'янське, дуже таке важке місто в плані там індустрії, промисловості, але вони теж робили цей день вуличної музики. В цьому році вони не роблять через карантин. Я не знаю, вони там по зонах якось потрапили, чи вони просто турбуються про мешканців. Але ми якби робимо. Тому я думаю, що це правильно в такому великому місті, як Дніпро, продовжувати цю традицію і щороку робити, хоч малесенький, але це буде такий фестиваль, який буде виймати нових культурних митців, нових музикантів.
І це класно, бо в цьому році ми, знову ж таки, відійшли від сценарію просто анкетування. Ми коли знімали промо-відео, ми з Денисом якось ввечері зустрілися в центрі, взяли камеру і просто пішли гуляти, і просто пішли відшукувати вуличних музикантів. Що ви думаєте? Насправді збирали їх просто на вулиці. Да, тобто ми вуличних збирали на вулиці. Фестиваль вуличної музики. Все логічно. Для мене дуже важливо зламати оце шаблонне мислення, що вуличні музиканти – це виключно, як я сказала Денису, а він посміявся, в лапках, що це гавнарі, які лабають виключно Цоя, Лєтова. Ні, це класні, ну, митці, все добре. Але треба рухатись вперед. Але треба рухатися вперед. І коли я була в тій же Німеччині колись на навчанні як музикальний менеджер, я побачила, що у них там день вуличної музики взагалі проходить 3 доби. Це кілька кварталів, вони перекриваються. І люди просто з усієї Німеччини приїжджають, і вони блукають цими вулицями. Там вони слухають регі, там вони слухають джаз, там є класика, там в закритому клубі теж там якась навіть вистава. Там стоять диванчики, там люди просто отримують новий культурний досвід. Ну, звісно, у нас в місті перекрити 3 квартали на 3 дні – це буде апокаліпсис, тому поки що ми заходимо на подвір'я і там вже показуємо наших митців. Так от, ми з книжної алеї почали, і я відразу, бо я вже якби займалася музикою до цього як менеджер, я чую дуже класна музика, ну вона якась попсова, але техніка виконання. І я підходжу, 2 хлопці, один акордеон, а інший ж віолончель. Якась балалайка така. Віолончель, здається. Ні, ну я не знаю, як це називається. Така, ну, не укулеля. Така балалайка маленька. Це не укулеля. Але не балалайка. Ну, добре, припустимо. Я тобі кажу, я припустимо, всю ніч дивився на той інструмент, коли монтував то відео. Ого. Ну, припустимо, що то це була укулеля. То така балалайчка. Я питаю, я не знаю, як вона хлопці, називається, а де ви навчаєтеся? А вони кажуть, що вони з консерваторії. Я думаю, клас, оце рівень. Ні. Один з консерваторії, а інший не з консерваторії. Перші були з консерваторії, давай не будемо. Ой, я попутав, так. Да. Перші були. І вони біля тебе, значить, грають і класику, і не класику. У них там партитура, у них там ноти ці всі. От, ми їх запросили, ми записали, вони взагалі не чули про те, що у нас день вуличної музики в Дніпрі відбувається. Потім ми підійшли до, як це називається, художнього училища, здається. Угу. От там, до речі, дуже біля часто... Біля Мост-Сіті. Там дуже часто теж і лабарі грають, і не тільки. Але тут хлопці дуже класно грали. Вони нам зіграли навіть українською мовою, там кілька пісень ми записали. Залюбки, до речі, спілкувалися теж українською, що в Дніпрі. Так, вони дуже раділи, що ми зраділи, що вони українською співають. Ми їх теж запросили. Потім ми пішли на набережну. І на набережні, насправді, я очікувала, знову ж таки, Дніпро формату 95-го року з якимось там кругом Владимирським централом. Але ні, там стояв хлопець зі своєю апаратурою, який, здається, співав кавер на щось там про кохання. Я не пам'ятаю, як воно називається. Щось там, про кохання, і я теж до нього підійшла, кажу, ви чули про день вуличної музики? Він теж сказав, що він не чув. Ну, я розумію, що тут у нас ще, може, є мінус через те, що ми не дуже багато там в рекламу вкладаємо гроші, але тим не менше ми його запросили, ми записали, він у нас вже в анкеті, він буде у нас виступати. Ще в нас він в ролику, так що ми його опублікуємо там сьогодні-завтра, і можна буде послухати, що саме він співав. Так. А, ну, і ще от класно, що до цього фестивалю вже котрий рік поспіль долучаються музиканти, які і доволі відомі. Ну, от, наприклад, у нас в минулому році з Павлограду до нас приїжджав гурт «Ангажмент на вівторок». Ну, вони фестивальні повністю, вони дуже потужні за звуком, за контентом. І вони до нас приїхали, вони реально запалили натовп під ракетами на проспекті Поля внизу, і ми навіть трошки там тоді по часу. Більше наш день вуличної музики проводили. Ще у нас був гурт класний «Тримайся за». Теж класні хлопці. В цьому році у нас обіцяють бути кімната «Гретхен». І ще ті хлопці, яких ти хочеш все знайти. До речі, в тебе є унікальна можливість їх до них зараз звернутися. Так, да, я зрозуміла. Вже 3-й рік поспіль я шукаю контакти колективу «Кошечка Антона». Це ще раз «Кошечка». «Кошечка Антона». Я не знаю, чому така назва. Цікава назва. Якщо ви проходите інколи по Європейській площі в бік набережної, інколи по вихідних, це просто офігенний колектив. Вони грають на духових інструментах. Вони там їх багато, 15, ну буває 12. Вони грають і класику, і хіти, ну, зазвичай це дуже така драйвова музика, і ти просто проходиш... І вони не тільки грають, вони ще танцюють. Там бігають, танцюють з цими трубами, ну це дуже круто. Ну, там
є така секретна інформація, що насправді половину з них грають у військовому оркестрі, а якщо ви знаєте військовий оркестр оперативного командування «Схід», то там хлопці і дівчата, вони теж там майже танок водять під час виконання музики. От тому, ну якби ми шукаємо цей колектив, було б класно, якщо б вони теж взяли участь. І їм навіть ніяке підключення не потрібно. Тобто вони просто приходять і вони рвуть натовп. Можна запитання? Так, будь ласка. Скажіть, будь ласка, минулого року був такий експеримент на дні вуличної музики. Був присутній ще один фестиваль «Стіл» військової творчості, так, волонтерсько. Цього року буде таке чи вже все? Я запрошувала представників фестивалю «Стіл», і насправді для мене поетична гутірка, так би мовити, під час Дня вуличної музики, вона має велике значення. Ну, по-перше, це така собі реабілітаційна пауза. Ну, тобто, коли там грають, потім оп, годинка, і люди просто читають свої вірші. І це дуже класно, бо це формат вільного мікрофону, тому я запрошую всіх поетів нашого міста. І не тільки. Ми насправді в цьому році ми хочемо максимально зробити якісь цікаві колаборації, Злучити творчих людей просто. Так, так, так. І насправді, ну, зробити щось, змішати стилі, напрямки, і щоб вийшло щось таке надзвичайне. Ну, така сама. Ну, давайте, якщо я, наприклад, музикант або автор віршів, я сиджу зараз перед екраном і думаю, як же мені потрапити на цей фестиваль, що робити для того, аби стати учасником? Знайти на Фейсбуці групу «День вуличної музики Дніпро». І там один з крайніх дописів – це буде анкета. Там 5 хвилин ви заповнюєте прізвище, ім'я, посилання хоч на якусь свою творчість, тобто або це текст, або це там відео, або це аудіо. От. І десь після 15 серпня ми вже закриємо цю анкету. От. І ми будемо працювати над сценарієм, ми будемо зв'язуватися з усіма учасниками, щоб зрозуміти, як кого з ким поєднати. Ну, тобто, це буде експеримент. Це класно. Якщо, наприклад, я людина не творча, але хочу зробити якийсь свій внесок, можливо, стати спонсором. Чи може це зробити? Клас! Спонсори, приходьте! Ми залишимо телефон. Якщо людина хоче допомогти... Якщо людина хоче допомогти матеріально, то є Катерина Логунова на Фейсбуці, ви можете звертатися до мене. Але якщо людина нічого не має, крім бажання, і інколи із бажання, такого ентузіазму, потім виростає щось таке якісний якийсь культурний продукт, то можна бути волонтером. Ну, насправді, волонтерство у нас все ще дуже актуально, і під час фестивалю воно буде ще більш актуальним, бо багато учасників треба зустріти. Хтось там запитає, де гримерка, хтось запитає, де елементарно там водички попити, і такі люди теж потрібні на будь-якому заході. Тому велкам. Ну, так, і ще, якщо взяти до уваги, що ми будемо робити цей такий промо-серіальчик, да? У нас заплановано мінімум ще дві знімальних зміни, і потрібні актори, ці люди, якщо ви хочете, можна приєднатись. Ну, люди, які бачать в собі якийсь потенціал акторський, я просто думаю, що актори з наших театрів навряд чи прийдуть зніматися, але таке теж може бути. Ми відкриті, всі, хто хоче долучитись до фестивалю, в будь-якому його прояві, будь-то актор, митець, я не знаю, фотограф, ми всіх просто запрошуємо. Просто людина з великим бажанням, як ми можемо. До речі, з приводу митців, про живопис. Якщо хтось хоче показати свої роботи, це можуть бути фото або там, знову ж таки, олію, якийсь живопис. Це теж можна зробити, але це треба зробити до 15 серпня, подати заявку, бо нам треба буде на цьому подвір'ї його розчистити, бо там стоять машини, нам треба зрозуміти, на яких мольбертах поставити, як це розвісити. Ну, тобто, це вимагає часу. Технічні такі. Да, технічні моменти, але я би дуже хотіла, щоб на цьому фестивалі ще були якісь виставки. Можна зробити висновок, щось такий фестиваль «День вуличної музики» з просто «Дня вуличної музики» перетворився на величезну платформу для творчих людей, які і читають вірші, співають, малюють і просто займаються творчістю. І тож... все це під музику. І все це під музику, ще й таку красиво. Що ж, ви почули всю інформацію, ви почули все, що потрібно вам зареєструватися, брати участь у такому величезному масштабному проєкті, стати маленькою частинкою, але дуже великого проєкту. З вами були організатор фестивалю «День вуличної музики» Катерина Леонова, а також рекламний партнер Денис Капітуров.
Я Анна Кравчук. Ми вдячні вам не тільки за корисну та цікаву інформацію, а взагалі за вашу діяльність, за все, що ви робите для дніпрян, для України в цілому. Дякуємо вам за увагу. Залишайтеся на телеканалі «Відкритий», не перемикайтесь.